Bet.Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Збройні сили Російської Федерації захопили Первомайське та просуваються на інших напрямках. Принаймні про це нам повідомляє Діпстейт. На Бахмутському напрямі у небі панують ворожі дрони. Окупанти здобули перевагу при штурмах позицій. На Донецькому напрямі російські сили змогли просунутися в районі кількох населених пунктів, а їхні заїзди у Красногорівку не пророкують нічого хорошого. Збройні сили Російської Федерації просунулись на Донецькому напрямку та окупували село Первомайське. Про це відомо зі зведення Діпстейт станом на кінець доби напередодні 9 квітня. Прикордонні території продовжують страждати від авіаційних ударів. Особливо активно збройні сили атакують у Харківській та Сумській областях. На Старобільському відтинку бої точаться східніше Тернів. Це, безумовно, найгарячніша точка на цій ділянці, проте ворог не має успіху і злагоджені дії Сил оборони приносять результати, підкреслили аналітики. На Бахмутському напрямі окупанти проводять штурми південніше Виїмки. Попередньо відомо, що закріпитися ворогу не вдається. Збройні сили Російської Федерації штурмують Богданівку, Іванівське та підступи до Часового Яру. Вони просунулися у заказнику Ступки-Голубовські. Зростає число авіаційних ударів, більшовицька артилерія та дрони панують в небі, що збільшує наші втрати в обороні та дає їм перевагу при штурмах позицій Сил оборони. Свою роль грає і слабка підтримка ребів, хоча в районі Авдіївки наші реби гасять і своїх, і чужих, зауважують Діпстейт. На Донецькому напрямі окупаційні війська просунулися південніше Новокалинового. Ворог штурмує Бердичі останніми днями піхотою. Поблизу Уманського загарбники намагаються рухатися з застосуванням техніки. Північніше Водяного утворилася сіра зона. Збройні сили Російської Федерації прориваються до околиць Уманського. Важка і тривала оборона Первомайського завершена, село окуповане. Поблизу Невельського ворожі атаки відбили. Російські сили штурмують південно-східні околиці Красногорівки, але їм дають відсіч. Аналітики Діпстейт наголосили, що такі штурми заїздом у населений пункт не пророкують нічого хорошого. На Омигалівці загарбники продовжують просування. Поблизу Урожайного ворог намагався наступати, але успіху не мав. На Запорізькому напрямі точаться бої південній частини Роботиного. Щоб там не казали росіяни, що вони в Роботиному, це не відповідає дійсності. Ворожі малі групи заходять у село, щоб закріпитися. У зведенні Діпстейт йдеться, що такі тактичні обставини ведуть до стратегічних прорахунків у майбутньому. На Таврійському напрямі бойові дії тривають у Кринках. Російські окупанти розстріляли 3 військових сил оборони, їхня приналежність до якоїсь конкретних бригад ще не встановлена. У Діпстейт повідомили, що зараз найважча ситуація в смузі Донецьк та на околицях Часового Яру. Збройні сили Російської Федерації зменшили удари керованими авіабомбами в районі Авдіївки, перекинувши їх на іншу ділянку. Аналітики відтак припускають, що ворог посилить тиск на Часів Яр, який він зараз дотирає з лиця землі, тому що бої за Часів Яр на цьому напрямку точаться раніше, ще травня минулого року, коли найманцям зекам Пригожина вдалося взяти Бахмут. У зведенні зазначено, що важливість Часового Яру у війні колосальна, тому Росія не рахуватиметься з жодними втратами. Чому колосальна, нагадаю, тому що це стратегічно важлива височина, і вона відкриває російській окупаційній армії можливості просуватися далі. На жаль, в самій Російській Федерації підвищують грошову мотивацію для тих, хто зголоситься воювати в Україні. Аналітики припустили, що охочих добровільно відправитись на фронт все менше. Ситуація залишається складною, а місцями близькою до критичної. Водночас на іншому напрямку, зокрема в районі Кремінної, є успіхи наших збройних сил. Збройні сили України прийшли в контратаку та відбили позиції по важливій ділянці фронту. Про це вже говориться у зведенні інших аналітиків Американського інституту вивчення війни. Аналітики ЄСВ зазначають, що в районі Кремінної російські війська втрачають певні позиції через активні контратаки з боку Сил оборони України. Українські військові проводять активні, ефективні контратаки та вибивають окупантів з позицій західніше Кремінної Луганської області. Про це йдеться у свіжому звіті ЄСВ, який ви зараз маєте змогу спостерігати на своїх екранах. Аналітики вказують на те, що нещодавно російські окупанти змогли просунутися південніше від міста Креміна. Згідно з відеозаписом, за геолокацією за 8 квітня ворог зміг досягти локальних успіхів у районі Кридяних кар'єрів на південь від Білогорівки, що знаходиться на південь від Креміною. Також 9 квітня один російський блогер, воєнний злочинець, повідомив, що російські окупанти ведуть бої за тактичні висоти в районі кар'єру. Зазначається, що їм вдалося захопити лише обмежені позиції на цій ділянці фронту. Інститут вивчення війни підтверджує ці дані, посилаючись на відеозаписи з геолокацією. Однак російські джерела також повідомляли про запеклі бої в районі Тернів на захід від Креміної. Війська РФ втрачають там обмежені позиції через постійні українські успішні контратаки.
Удари по НПЗ. В Пентагоні заговорили знову про наслідки і дали Україні пораду. Хоча ми не питали, знову розкритикувавши такого роду атаки. Послухати ми можемо, а робити будемо по-своєму. 3-й рік повномасштабної війни, 11-й рік війни, яку почала проти нас Росія, то вже таке здається, що не будемо питати ніяких дозволів. Ще й якщо насправді йдеться про винятково нашу зброю без допомоги Заходу. Бо на неї ми стільки чекаємо, що постаріти можна. Остін заявив, що Україні вигідніше атакувати тактичні та оперативні цілі. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки, очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, українські атаки по російських нафтопереробних заводах можуть вплинути на світові енергетичні ринки. Ось так, гроші він рахує. Хоча насправді це і не є так. Як пише Bloomberg, така заява прозвучала на Сенатському комітеті у справах Збройних сил. Ці удари можуть мати наслідки для світової енергетичної ситуації. Україні вигідніше атакувати тактичні та оперативні цілі, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу, радить міністр оборони США. У відповідь сенатор-республіканець Том Коттон звинуватив адміністрацію президента в перешкоджанні ефективним діям України з політичних причин. Мені здається, каже він, що адміністрація Байдена не хоче, щоб ціни на бензин зростали в рік виборів, сказав він. До речі, так не тільки йому здається. Також на засіданні Остін знову закликав Конгрес схвалити додаткову військову допомогу Україні, нагадавши, що це забезпечує робочі місця для американців. Нагадаю, що цієї весни упродовж особливо місяця березня Україна активно била по російських об'єктах нафтопереробної галузі, завдяки чому вдалося на 14% щонайменше, за підрахунками Reuters, навіть на 15% скоротити нафтопереробні можливості Російської Федерації. З'ясувалося, що окупанти мало того, що не в змозі захистити свої об'єкти, так вони ще й не можуть ніяким чином поновити ось ті втрачені потужності, які були знешкоджені за допомогою наших ефективних атак. А відтак звертаються тепер по бензин до Білорусі, а тепер уже і до Казахстану. З протягнутою рукою йдуть. Ось так, така велика нафтова країна, яка думала, що всіх посадить на свою голку завдяки ефективним санкціям від Головного управління розвідки. Мало того, що сама тепер не може зіскочити з голки інших країн нафтової, так і не матиме, очевидно, якщо ми продовжимо в тому ж дусі, а ми продовжимо змоги фінансувати свою воєнну машину. Удари ці дійсно продовжуватимуться. Експерт програми «Міжнародна і внутрішня політика» Українського інституту майбутнього Ігор Тишкевич аналізує також ефективність ударів по російських НПЗ. Станом на сьогодні, нагадує, він уражено більшість нафтопереробних заводів, розташованих у західній частині Російської Федерації. Цілими з великих заводів поки що залишилися московські НПЗ, Кірішнефтеоргсинтез і Саратовський нафтопереробний завод. Але й туди може прилетіти. Звісно, і прилетить. Така ситуація вже змусила Російську Федерацію зупинити експорт нафтопродуктів, збільшити замовлення на переробку в Білорусі, Казахстані. Також, як і я, нагадую Тишкевич. Ба більше, уряд Російської Федерації звернувся з проханням до казахського уряду про створення запасу нафтопродуктів для поставок у Росію в травні-червні 2024 року. Проте поки що паливо в Росії є. По-перше, не всі з уражених НПЗ повністю зупинили виробництво. По-друге, є запаси палива в сховищах. З останнім найгірше. Сховища порожніють, оскільки на звичайний рівень попиту накладається сезонне зростання споживання сільським господарством і війна. Варіант із поставками в західну частину країни продукції з НПЗ, Приуралля і Сибіру не дає виходу із ситуації. Так само, як, власне, і імпорт тільки з Казахстану і Білорусі не закриє ці дірки. Необхідні ще постачальники, необхідний ремонт. З постачальниками можливо замовляти переробку в Індії, де є великі НПЗ. Це, до речі, дасть змогу розв'язати проблему 39 мільярдів доларів, що зависли у рупіях, які Російська Федерація отримала за поставки нафти, але не може вивезти з Індії. Але, каже Тишкевич, подивіться на карту і оцініть вартість доставки. Це буде дуже дорого. А отже, ціни на бензин, які вже починають зростати, збільшуватимуться і надалі. Є варіант Ірану, але там теж не все гладко. З ремонтом ще гірше, якби громадяни РФ не пишалися технологічним розвитком своєї країни, але нафтова держава не здатна виробляти сучасне обладнання для нафтопереробки. Здатні Японія, Німеччина, ще низка країн. Але проблема впирається в санкції, тому дефіцит окремих видів палива в Росії можливий за умови продовження українських атак. Тоді він настане в травні і може тривати до липня-серпня, як мінімум, природно супроводжуючись зростанням цін. Спочатку на паливо, потім на всю продукцію, яка доставляється споживачеві транспортом. Крім того, Україна може розширити логіку використання БПЛА для атак на нафтопереробну інфраструктуру Росії. Наприклад, згадати про нафтосховища і продуктопроводи, а так само про залізницю, якою доставлятимуть імпортне паливо. Але це вже можливо ближче до травня, адже травневі свята мають бути запальними.